Ти теж вважаєш, що впевненість – це риса характеру? Я думаю інакше. Впевненість – це досвід. Вона не з'являється тоді, коли ви кажете дитині «ти молодець». Вона з'являється тоді, коли дитина розуміє «у мене це вийшло». Я Кіра Тан, керівник Nobel Kids Академії, де ми працюємо над здоровою самооцінкою дітей. Підписуйся, з нами корисно. Перший вихід на подіум, перший публічний виступ, перше інтерв'ю – все це маленькі перемоги, які вкладають в капілочку дитини думку «у мене виходить, я це можу». У Nobel Академії ми не ставимо за мету виховання моделей. Ми створюємо ситуації, де дитина може отримати впевненість в собі, повірити в себе. А після того, як дитина вірить в себе, їй вже не страшно давати інтерв'ю, виступати публічно або мріяти, що найголовніше. Бо впевненість не з'являється після оплесків, вона з'являється всередині.